Ви є такою найбільш скандальною народною депутаткою. Треба відверто розуміти, що ми хоспіс. Поки не буде переглянуто якось лікування. Чи були з боку Офісу Президента деякі зауваження щодо ваших резонансних заяв? Багато. І як вони надходили? Вам дзвонять і кажуть: Мар'яна, зупинись? Якщо я не буду чіпати, тут буде штиль. І тільки усугубиться оця ситуація. Чи зрештою ви трішки не розчарувалися в президенті? Розчарувалась. Звичайно, розчарувалась. Чи має сидіти Залужний в тюрмі? Якщо сидіти, то разом з Сирським. Кого ви бачите на місці Сирського? Малюк був би хорошим главкомом. Ви заявили, що у вас синдром Аспергера. Про вас почали зразу говорити, що ви психічно хвора. Якщо я починаю говорити про це детально, то люди лякаються. Ваші стосунки з загиблим воїном Максимом Дімцем. Коли я з ним зустрічалась, він вже не мав стосунків з дружиною, де-факто, і ще не мав з Оксаною. Він вам робив пропозицію? У мене не раз це було вже в житті. Вирішила, що шлюб не на часі. У ліжку з Марічкою. Мар'яна, я вас дуже довго чекала у програмі, я рада вас бачити. Ми ніяк з вами не могли домовитися про інтерв'ю. Ви взагалі рідко даєте ці інтерв'ю, тому я почну із питання. Чому ви все ж таки вирішили прийти у гості в програму «У ліжку»? Чесно кажучи, так спостерігала за проєктом, ви писали, потім я побачила вже, що і діпстейти до вас прийшли, я дуже поважаю цю групу, вони тримають на своїх плечах дуже багато, скажімо так, правильної верифікації того, що відбувається у нас з війною, що відбувається на фронті, тож після цього ми вже списалися, то прийняли рішення. Друзі, тоді, якщо ви не бачили інтерв'ю із співзасновником Deep State, будь ласка, якраз це чудова нагода його подивитися. А я нагадую, що ми у ліжку, де нас застала війна, і ми втратили спокій, говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я авторка цієї програми Марічка Довбенко, і сьогодні в мене в гостях народна депутатка Мар'яна Безугла, яка не дає спати спокійно багатьом, я так скажу. Ви людина, ви насправді політикиня, яка говорить так, як не прийнято говорити політикам, і тому я сподіваюся, що у нас ця розмова у ліжку буде така ж відверта, і ми нічого не залишимо під ковдрою. Відверта вона точно буде. А далі все залежить від ваших питань. Будь ласка, поставте лайк під цим відео за нашу відвертість і підписуйтесь на цей канал. Такий контент, як у ліжку, ви більше ніде не побачите. Ви не даєте спати спокійно багатьом. Ви є такою найбільш скандальною народною депутаткою. Якщо подивитись, то я не настільки скандальна. Просто на мене реагують. У вас таке сприйняття з боку суспільства. Атака на атаку нашаровуються ще з часів, як я згадала, перші атаки, там всякі росіяни робили по закону про розвідку. Потім ОПЗЖ атакувало, ЄС атакувало, «Голос» атакували, різні інтереси нашаровувалися. При цьому я розумію, що якби я там вибирала класичний трек, от, наприклад, я лібералка, там, про ЛГБТК тільки найкращі речі, там показую прапор, про всі антикорупційні закони хлопаю в долоні, не говорю ні про які проблеми, які там я вважаю. Це ж можна вибрати такий трек, і ти будеш прям в ньому, от як деякі колеги, і один позитив. Ви обрали такий дуже конфронтаційний шлях, і через це у вас сприйняття в суспільстві такої дуже скандальної, резонансної особистості. Дивіться, це ж не конфронтаційний шлях, це просто мати свою думку. І відстоювати її. Давайте і відстоювати її. Не вибрати собі оболонку, яка електорально прийнятна відповідно до класичних політтехнологій. А мати свою позицію і відстоювати. Ціна цього – це таке ваше сприйняття в суспільстві? В залежності від чого. Тобто може бути багато хейту, але в мене є люди, яким я довіряю, і є люди, які сподіваються на мене, і яких я не можу підвести. Зокрема, я не можу перестати висвітлювати проблеми, незважаючи на те, що вдається, що не вдається, те, що відбувається всередині війська, бо я підведу військових. Але у вас така форма подачі, розумієте? А якщо ви виберете, от ви мене читаєте, да?
Не те, як пересказують в заголовках, а ви мене читаєте. І в чому там радикальна форма? Ну, Мар'яно, все ж таки деякі висловлювання, коли загинув цей молодий хлопець, який пішов навчатися. Це один з найрадикальніших. Так, Але так. якщо подивитись... Але вас знають саме по таких Але дивіться, висловлюванням загальна аудиторія. Якщо подивитись навіть мій допис про цього хлопця, весь допис, рвали, коли атакували, одну фразу. Там не передруковували мої співчуття близьким, які я написала. Не передруковували про цінність солдата і життя українського громадянина. Тобто в мене був такий допис. Вони брали от першу фразу про карму. А пояснення плюс співчуття відносно війни, там, наскільки пам'ятаю, що війна там, вона всіх стосується, все інше, це ж не цікаво при атаці. Ви погоджуєтесь, що загальне таке сприйняття вас, воно все ж таки є таке негативне. Вас не розуміє більшість частина суспільства. Я не робила статистику, хто мене розуміє, а хто мене не розуміє по всій Україні. Дамо можливість написати людям в коментарях, але я хочу тут зазначити одне. одне. Це будуть всі люди? Ні, не всі, звісно. Це не буде вибірка. Але, Мар'яна, коли ви робите опитування в себе в соцмережах, це так само не є загальна вибірка. Звичайно. Тому... Така, я зразу завжди зазначаю, що це не є в повній мірі релевантною вибіркою. Але тим не менше вони показують ті чи інші тенденції. Я хотіла це зробити інтерв'ю для того, щоб вас краще зрозуміли. Тому що я особисто з вами, ми списалися вперше ще в 22-му році, там по іншим питанням. Так. І певний тривалий час я от завжди хотіла вас зрозуміти краще. Я ще до кінця цього не зробила, і, напевно, це була одна із моїх мотивацій особистих як інтерв'юера записати з вами це інтерв'ю. Дивіться, щоб мене зрозуміти, треба зрозуміти ще одну річ. Ми, скажімо так, впізнаваність, медіапоширення і т.д. і т.п. Для мене не є сама мета. Це тільки інструмент для зміни реальності. Якщо навіть через певну жертву мені вдається добитись певної зміни реальності, то для мене це і є самоцінність. Вам здається, що вам вдається це робити таким чином, як ви робите? Я не бачу іншого способу в рамках тієї ситуації, що склалася. Наприклад, Содоля б не звільнили. Щоб там Кротевич, він вже знаючи, що буде таке рішення, і чуть, до речі, це не зірвало, подає в суд, ви пам'ятаєте. Так, але хто проводив цю кампанію з самого початку? Олещук, брехливий командувач повітряних сил, який блокував дуже багато, у якого трапилась потім істерика. Він в телеграм-каналі там написав пост величезний Мар'яна перед звільненням. Його б не звільнили. А Залужного швидше за все б ні. Кожен може зробити собі висновок. Ой, Боже, який жах, звільнили Залужного, ой, Боже, який жах, не звільнили б Залужного. Оце приклад людини природньо харизматичної, у якої у людей закриваються очі на рацію часто. Те, що він творив, але ж я бачила своїми очима. І я вважаю, що це добре, що так трапилось. Незважаючи на те, що я піднімаю питання купи проблем з наступним головкомом, але ні систематизація, не з'явилося б ні сил безпілотних систем в такому форматі. Не було б проведено цілий ряд речей, які, з ним, він був стартапний. От у нього щось запускалось, а потім, коли боротися, лапки вгору. У Сирського він продавлює, особливо, якщо вважає потрібне, до кінця. Просто питання в тому, що ось тут є очевидні речі, які йому вдалося зробити, а тут йому вдалося, але його б краще було б не робити. Корпусна система, це все ж не запускалося. До неї можна по-різному ставитися, але ми маємо рухатися, хоча б поблоково. І навіть якщо відкинути всі такі моменти суперечливі, щоб порівнювати одного головкома другого, що відбулося в Збройних силах, є інше. У Валерія Федоровича був унікальний шанс змінити Збройні сили. Коли оцей весь кумулятивний ефект віри людей, свіжості
черг в ТЦК. Він не змінив. Він нічого докорінно не змінив. А це треба було. Чи має сидіти Залужний в тюрмі? Ну тоді, якщо сидіти, то разом з Сирським. Оце все підготовка до вторгнення. Олександр Станіславович загалом в сукупності 5 років очолював сухопутні війська. Тому тут я це, до речі, теж висвітлювала, міркувала щодо цього, хотіла навіть подавати на них в суд. Да, я перша піднімала цю тему. І, зокрема, коли ви кажете про хейт, дуже було багато хейту, коли я детабуювала тему не тільки Валерія Федоровича, а взагалі десакралізувала питання Збройних сил. Що там не відбувається ключових змін і наростають проблеми. Ви говорите про дуже багато проблем в армії, як ви сказали, детабуюєте взагалі багато проблем. От якщо я би зараз так намагалася сформулювати і запитати вас ключове, от, наприклад, 3 проблеми в українській армії, які вбивають нас сьогодні. Система прийняття рішень, управління військом. Це перше. Здавалось би, коротко, але в той же час дуже комплексно. Брехня. І відсутність ротації термінів служби. Давайте про брехню поговоримо, бо тут під натхненням з попереднім інтерв'ю, де Deep State так само казав, що брехня в армії нас вбиває. Ви пост недавно... Це, мабуть, перше місце. І ви сказали, що брехня в армії нас вбиває. Ви сказали, що брешуть всі. Бреше президент, бреше Сирський, бреше Генштаб. Ну, скажімо так, я говорила про президента, йому брешуть, і він це сприймає. І він далі вже транслює оцю змінену риторику. При цьому ця змінена риторика може бути навіть і ПСО, навіть для свого населення, да? Там, що заспокоїти, але ж треба приймати рішення відповідно до наявної ситуації. Тут питання, де оцей баланс між тим, грань між тим, що це може бути використано як і ПСО, чи або потрібно замовчувати якусь інформацію задля там ментального здоров'я, задля бойового духу військових і так далі. Дуже просто. Це може бути і ПСО любого рівня складності, якщо рішення приймаються всередині на основі верифікованої інформації. А якщо рішення приймаються на основі цього ж ПСО, то це не ПСО, а просто деза. Коли ви от зазначали про те, що брешуть всіх, дезінформують всіх, то ви говорили якраз про те, що всередині немає реальної оцінки і розуміння ситуації. До сих пір. І ви намагаєтеся донести усіма цими вашою публічною риторикою? Намагаюся змінювати. Тобто, якщо говорити про динаміку, наприклад, в 22-му році, навіть в 23-му, у президента було переважно свідчення Генштабу. Генштаб, він же ж гуртує ставку, це Генштаб, тут Генштаб, там Генштаб. Як подали цей. А зараз уже Служба безпеки, вона ж долучена до оборони, до певної і до операцій. В той же час є військова контррозвідка, яка в кожному підрозділі. Тобто у нього є від цього альтернативна інформація, де що і як відбувається на фронті. Є від ГУРу, що теж розвинулося як напрямок. Коли Паліса з'явився, у нього координаційна функція сильно посилилася, і враховуючи, що він пройшов весь цей шлях і розуміє, що як відбувається. Тобто є ще різні джерела, і вони акумулюються. Тобто за бажання верифікувати ту чи іншу ситуацію на фронті, у нього є вже всі можливості її верифікувати. Чи є ви, зокрема, так само джерелом інформації для президента? Наскільки мені відомо, ви маєте пряму комунікацію з президентом і можете написати йому повідомлення, і він вам відповість. Таке відомо. Я не комунікую деталі, але які в мене ті чи інші канали, але в той же час я маю можливості, як і з Офісом президента прокомунікувати, так і добитися, щоб і передати, прокомунікувати з головою держави. Це не є широкими можливостями, але такі комунікативні можливості, очевидно, є. І, звичайно, це цілком природно, що це вже 7-й рік вони розвинулися. Звісно, з Кабінетом міністрів, з тим же ж Генеральним штабом. Тут питання в тому, що мати можливість комунікувати і бути почутою – це ж зовсім різні речі. У вас
чує президент? Це складне, делікатне питання, тому що він, незважаючи, як я іноді там і навіть критикую ті чи інші речі, що відбуваються, ми розуміємо, що він все-таки приймає рішення завжди на основі різних факторів. Тобто в певних ситуаціях мені вдавалось бути почутою, ну я не кажу там 100%, наприклад, на 60-70%, як ми там згадали деякі голосні звільнення, все таке. А в деяких ситуаціях як не кричу, все не можуть почути. Чи були з боку Офісу президента деякі зауваження щодо ваших резонансних заяв? Багато. І як вони надходили? Дивіться, вам дзвонять і кажуть: Мар'яна, зупинись? І теж не будемо вдаватися в подробиці, але, скажімо так, зворотній зв'язок я багато разів отримувала. Які ваші заяви не сподобались Офісу президента? Як ми згадали про того хлопця, який це теж було, я мала певну комунікацію, що це некоректно, скажімо так. І до певних ситуацій, часто на фронті, коли я висвітлюю відносно того, доволі драматично, що відбувається. Там, наприклад, це в Куп'янську я згадала, це останній момент тощо. Я маю певну непублічну комунікацію і вже не вдаючись в подробиці, а відносно того, для чого, чи насправді це, чи це не насправді, і т.д. і т.п. І це можливість часто доказати, що це насправді так, тому що в мене ті чи інші дані є, які, наприклад, не співпадають. Або, скажімо, як ми згадували про ці доволі жорсткі мої заяви там, щодо цивільних, що ж визнати, що вони надто жорсткі. Збиття F-16 Петріотом. Звичайно, була внутрішня комунікативна реакція. Її не могло не бути. Але я розуміла, що якщо прям зразу піду не публічно, то повітряні сили там це все затруть і т.д. і т.п. А треба було підняти ще питання щодо того, що нам навіть не в повній мірі обладнання передавали. Тобто не буду коментувати, як цю ситуацію потім виправляли, але це був ще окремий тривалий трек, і ви, може, бачили потім були і міжнародні публікації, що тобто урізали те обладнання по виявленню свій-чужий при передачі літаків в Україну. Це нечесна гра вже зі сторони партнерів. З нашого боку організаційно не визначати зональність, це була трагічна помилка, і відповідно далі багато було організаційних рішень прийнято, щоб такі ризики знизити. В той же час головком пообіцяв оприлюднити дані розслідування, і до сих пір, уже скоро рік, вони не оприлюднені. Але от такі ваші заяви, деякі вони, так як ви згадали про збиття F-16, вони інколи грають на руку російському. В чому? ІПСО. Вони починають це використовувати, що ось українці... Дивіться, вони використовують все. Якщо я бачу, що в рамках цієї всієї нашої складної системи, не можна добитися інакше зміни, і, зокрема, врятувати там і льотчиків. Я оприлюднювала інше, там, організаційні всякі моменти, щодо того, як льотчиків там заставляли збивати шахеди небезпечним способом. І після цього були прийняті рішення. Все ж таки щодо того, що деякі ваші заяви можуть використовуватися російським ІПСО. Чи аналізуєте ви, коли ви вирішуєте, чи робити ці заяви, чи ні, баланс між користю і шкодою, які вони можуть принести Україні? Тут питання, в чому шкода. Тобто, російське ІПСО тече рікою кожний день. Наприклад, коли ви зробили опитування в Телеграмі про те, чи готові чоловіки українські відмовитися від громадянства, аби уникнути мобілізації, російська пропаганда цитувала, що там 74% українських чоловіків готові не відмовитися від громадянства, бо не хочуть воювати. І це, звісно... Вони щось там обігрували. І яке це має значення для нас? Це впливає на бойовий дух десь тих військових українських? Дивіться, росіяни і так розказують. Тобто як?
Я підняла цю проблему. Знову ж, ми для того, щоб максимально реалістично дивитися. Тобто ми маємо відкритими очима дивитися на цю реальність, що з нами відбувається. Ми взагалі, я писала доволі недавно, зараз треба відверто розуміти, що ми хоспіс. Поки не буде переглянуто якось лікування. І це тут уже залежить багато в чому не від нас. Багато в чому, але багато в чому від нас. Те, що від нас, я наполягаю. І виступаю часто тараном відносно того, щоб добитися певного цього відсотку змін. Коли бачу, що якщо я не буду чіпати, тобто тут буде штиль, і тільки усугубиться оця ситуація. Ви вимагаєте в зв'язку з цими всіма проблемами відставку головнокомандувача як неефективного керівника Тут армії. навіть зміна філософії. Чи змінить відставка головнокомандувача ситуацію в армії? От давайте так я сформулюю питання. Так. Тому що він настільки авторитарна людина, яка закрутила Збройні сили під себе, що його заміна змінить клімат і сам підхід до управління дуже сильно. Але тут баланс. А чи не колапсує армія? І справа в тому, що він це розуміючи, і будучи людиною вольовою і з досвідом, закручує гайки настільки, щоб ризик колапсу без нього був максимальний. І щоб з кожним місяцем зробити себе все більш незамінним. До чого може призвести відставка Сирського? До колапсу? З одного боку, ми можемо говорити про ризики колапсу, з іншого боку, тут не все так просто теж. Тому що є певна ілюзія, з іншого боку, централізованого управління, цього ручника. Да? Але з іншого боку, в силу того, що настільки розвинулась культура брехні, то парадокс в тому, що Збройні сили багато в чому децентралізовано воюють. Тому що нагору вони подають одну інформацію, а питання свої вирішують на ділянці фронту так, як можуть. І тому, розглядаючи баланс ризиків-не ризиків, те, як сприймає Сирський, як закручує все, старається, він вважає, що незамінний і це буде колапс. І так же ж подає президенту. Але якщо розглянути більш широко і зробити крок назад, і це не те, що там тільки від мене, це, в принципі, очевидна річ для всіх, хто там, хто в підрозділах. Нічого кардинально не поміняється для фронту безпосередньо, тому що безпосередньо фронт уже кластеризований і воює так, як може, так, як бачить на місцях. Кого ви бачите на місці Сирського? Це складніше і складніше сказати. Я наводила приклад, як він розправився з одним із своїх потенційних конкурентів, з Драпатим. Той не витримав того всього тиску. Тобто там як комплексно. Олександр Станіславович як вирішує, то він іде і дотисне, і знищить людину. Помножить на 0. І він в цьому плані зараз найбільш психологічно стійкий. І це велика проблема. Тобто ми на 4-й рік мали б мати там 10-15 генералів стратегічного рівня резерву, вихованих. І ще далі. А ми їх не маємо. Ми їх не маємо. У нас немає замін Сирському. Дивіться, я раніше писала про різні заміни. Зараз я не хочу висвітлювати, тому що якщо я скажу про цих людей, 100% візьмуть і по ним буде робота. Малюк той же був би хорошим главкомом. І при цьому має велику довіру серед військових. І довіру, і асиметричний підхід, і комунікація з президентом нормальна. І навіть у нього перекос іде в СБУ. СБУ краще, треба було б більше вже в спецслужбу. Тобто, теж варіант. Буданова реально розглядав Володимир Олександрович, коли вибирав Сирський, Буданов, там ще Мойсюк був і зам цього. Але найближче був спочатку саме Кирил Олексійович і Олександр Станіславович.
Чому Зеленський не звільняє Сирського, на вашу думку? Він не бачить альтернативи. Щодо Володимира Олександровича, ви все ж таки, хоч вийшли із партії і фракції президентської, ви сказали, що ви будете підтримувати президента, ви практично його не критикуєте інколи буває. Сьогодні він теж писав. Ну, я сьогодні не встигла побачити, до цього бачила про Віктора Пінчука, Ялтинську європейську стратегію. Ви дуже засуджуєте, що президент відвідує заходи олігарха, хоча сам він виступає за закон про деолігархізацію. Чи, зрештою, ви трішки не розчарувалися в президенті? Розчарувалась. Звичайно, розчарувалась. Але не глобально, а частково. В чому? Тобто, дивіться, в 19-му році він ішов з величезною підтримкою, і ця величезна підтримка реалізувалася в монополії. Тобто, це була монобільшість з можливістю повністю самим призначати уряд і т.д. і т.п. До речі, контрольованість більш-менш збереглася, якщо говорити знову ж це 7-й рік, і враховуючи обставини, і уряд можемо там скооперуватися там з якимись ще групами, звичайно, все інше призначити. І будь-який закон, в принципі, проголосувати. Бюджет основне. Але чому такий запит? Це на радикальні зміни. Це, знову ж, порівнюючи з тим, що ми говорили про Залужного. І чи реалізувався? Тобто я вважаю, що все-таки багато чого було зроблено. Та навіть той же ринок землі або медичні законопроекти, там трансплантація і все інше. Те, що здавалось, ми нормально їх, ринок землі важко приймали, а там по трансплантології, от я наведу приклад, взагалі інша тематика. А у нас той же закон про розвідку чи сержантські звання і зміни до сержантського корпусу, не корпусу, розвитку. Багато таких моментів, які деякі взагалі легко проходили, їх десятки, їх навіть сотні. І які не могли до цього роками в силу лобізму тих чи інших груп і різних обставин вдалося. Але сам концепт був все-таки запит у населення ще ширший. Це докорінна зміна держави, яка інертність і невпорядкованість якої всіх дістала. Шанс в повній мірі не використаний. Оце мене розчарувало навіть особисто. Ми до сих пір живемо без плану. Можна сказати, що це як по agile, але при самих складних обставинах, що ми перша країна і остання, які виявились в стані війни. Чого в Зеленського нема плану, от на вашу думку? Бо це певною мірою він як дзеркало наших людей. Українців постійно не було глобального плану. Що в нас був план в 17-му році? Ми постійно від цього страждали. Тобто ми певною мірою нація, це моя думка, звісно, дикого поля. Мається на увазі, ми швидко виживаємо в складних непередбачуваних обставинах, горизонтально кооперуємося, можемо вижити навіть без державного утворення і зберегти і аутентичність, і спільноту, і все інше. Але коли стоїть питання, умовно кажучи, оце люблять наводити приклади, я наведу, він побудовою Сингапуру, я вже не кажу Китаю там на 100 років або ще щось, у нас такого ніколи не було. Принаймні останні століття. І ми від цього страждаємо. І він відображення. Тобто він в цій розбалансованій системі постійно тушить, а ще враховуючи, що потім яка доля спіткала. Да? Це не тільки повномасштабне, а до цього ще 2 роки ковід. Відрегульовує в ручному режимі, якісь реагує на кризи, а треба ще знову ж зробити крок назад, подивитися на загальну картину і взагалі, а хто ми є? А хто ми через 5 років? А через 30? А ми робимо акцент на сільському господарстві і на ОПК, на оборонно-промисловому комплексу, то тоді ми стаємо ким? Найбільшими виробниками там зброї в топ, не знаю, 10, враховуючи там те, що ми можемо її тестувати і все інше, і заробляємо, і вкладаємо в війну. Класичний цикл. Чи ні? Ми лібералізуємо економіку,
Чи ми йдемо більше шляхом очерки філософії налога професора Гетманцева? Це питання, які були актуальні ще до початку повномасштабного вторгнення. Мені здається, що війна просто ще взагалі відклала це десь на такий далекий план. В тому-то справа, дивіться, це велика помилка, тому що ми в такому замкненому циклі. І дивіться, у нас немає навіть зараз ніякого реального переговорного треку. Тобто попереду війна на виживання не 1 рік. І ми вийдемо з цього циклу тільки змінившись. Або нас змінять. І не зрозумівши, а ким ми сформуємося в цьому горнилові, ми просто не виживемо. Мені здається, що глядачі, які зараз нас слухають, вони ставлять питання, а нам що взагалі тоді хана капець? Тому що, знаєте, так по нашій розмові виглядає, що все дуже погано. Ні, ну чому? Але чи трапилась нам хана в 20-му році? В 20-му чи в 22-му? Ну, 20-ті роки. Чи була у нас хана? Ви дуже правильно сказали, що ми нація дикого поля, щоб ми в кризових умовах дуже вміємо швидко реагувати, але і ми виживаємо. Так, ми виживаємо, але на довгострокову перспективу, коли треба мислити стратегічно, планувати, ми не виживаємо. І от зараз вже ми в цій стадії. Угу. І так. В цій стадії виглядає, що ми якраз програємо. Ну, поки так виглядає. Ну, тут все дуже сумно. Друзі, я не знаю, напишіть в коментарях, бо в мене зараз прям момент розпачу. Я думаю, у вас, напевно, такі самі відчуття. У вас, Мар'яна, напевно, теж такі відчуття. Ну, я взагалі з втраченого покоління. Ми оці 30-літні, умовно кажучи, оцей проміжок. У нас це помаранчева в школі, цей гідності в універі, і потім війна. Ну, я з того самого покоління. Да, ну так ми з вами. Так. Получається, і, до речі, на нас, і якби і тягар можливості, мається на увазі, що ми маємо побудувати, тобто спробувати все-таки пережити оцю турбулентність, і щоб уже наші діти, там, типа внуки, вже жили в іншій країні. Це, ну, тобто, вже стабілізовані, скажімо так. Це звучить не надто ідеалістично, не надто пафосно, і як його приклеїти до того, що зараз ми говорили про хоспіс. Це немає простих відповідей на питання, але якщо, кажучи, яка б могла бути ситуація, ми дуже багато чого вистояли. І дуже багато шансів не закритого цього вікна можливостей по виживанню ми собі зберегли. Важливо, принаймні, не йти в упадок. Тому що тут виграє той, хто пройде марафон. При цьому, як би це не звучало цинічно, це не питання однієї людини, там, мене чи вас. Ми тут в такій кризовій історичні моменти, вся держава як організм, а ми як клітинки. Тобто, якщо ми дійсно приймаємо, що ми не евакуюємося, умовно як клітинка, що йде в інший організм, ну, хто виїжджає і все, там, виживайте як хочете. Або я там буду допомагати посилки відправляти. А ми тут залишаємося і залишаємося частиною цього організму, не такі вже у нас малі шанси вистояти. Але щоб це зробити, без контекстного переосмислення у нас не вийде. Питання в тому, що воно все одно трапиться, просто переосмислять за нас. Так, як трапилося в 20-х роках 20-го століття, 100 років тому назад. Тобто ми до цього не прийшли, тобто там були всякі ще директорія, Скоропадський, один з одним, все інше. І хто переосмислив за нас? Переосмислив Радянський Союз. Тобто перервався оцей, багато в чому, все-таки перервалось формування державності. І це відкладене, що не вдалося зробити, стукнуло тут. То, можливо, завершуючи, що наша якби місія з вами, нашого покоління, це щоб нашим дітям, внукам не прилетіло оце недороблене, тому що воно буде все прилітати і прилітати. У ліжку з Марічкою. Хочу перейти ще трішки до більш особистіснішого, до вашої особистості безпосередньо. Ви заявили, розповіли, дуже сміливо, до речі, що у вас синдром Аспергера.
Це дійсно трошки застарілий діагноз, але ж ми ж з вами, я ж не... Розлад аутичного спектру. Мені ж не 15 років, тобто зараз би зовсім інакше це все оцінювали, і це так званий раз. Про вас почали зразу говорити, що ви психічно хвора, при тому, що... Психушка, все таке. Так, при тому, що слід зауважити, що це жодна не психічна хвороба. Це тип мислення. Так, особливості розвитку мислення, нервової системи, побудови нервової системи. От в чому у вас вона особлива, чим вона відрізняється? Якщо я починаю говорити про це детально, то люди лякаються і не знають, чи ми готові про це говорити. Де ви відчули, що люди лякаються? В яких коли ситуаціях? Ти починаєш пояснювати, що, наприклад, використовуєш скрипти, або що таке гіперфокус. Давайте я наведу приклад. Ми з вами говоримо, і любий мій рух, люба, скажімо, всі алгоритми поведінки – це як каталог. Тобто, ви зразу бачите весь цей набір? Це не інтуїтивно, коли ви не задумуєтеся, ведете бесіду і, наприклад, подивитися, поміняти положення рук, зробити більш зацікавлений вираз обличчя, посміхнутися і т.д. і т.п. У мене це набір скриптів, каталог, з якого я постійно усвідомлено вибираю і змінюю, і з часом, з досвідом життєвим цей каталог стає все ширше. Ага. У вас же це не так. Я просто на інтуїтивному рівні це роблю. А у нас це інтелектуалізовано. Тому що, відповідно, тип мислення більш алгоритмічний. Як я писала, це більше схоже на комп'ютер, ніж на типову інтуїтивну поведінку. Зараз поступово, коли ти вже навіть, це не настільки так, посміхнутися, це теж схоже на інтуїтивну поведінку. Але сам тип, як це формується в процесі розвитку, він інший трошки. Коли ви зрозуміли, що у вас інший тип мислення, такий? З дитинства ти відчуваєш себе трохи інопланетянином. Як вас взагалі це діагностували? В якому віці? Я про це не готова говорити. І я просто... як одна людина там блогала, ти не отримуєш... життя – це квест, да? Люди отримують по соціальним навикам і по всій цій архітектоніці взаємодії наповнену книгу, а ми отримуємо пусту, більше чи менше. Тобто ми її компонуємо вже усвідомлено, постійно, набираючи цих всіх скриптів і навиків. Бачите, навіть те, що я зараз спробувала пояснити, мабуть, виглядає досить складно для я розумію деякі моменти, тому що я дуже багато вже читала, як готувалася з вами до інтерв'ю, і я для себе там виділила те, що ви кажете, і ще деякі моменти, якраз хочу ще їх зачепити, якщо ви не проти. Потім як зоровий контакт. Тобто, от коли я з вами спілкуюся, в принципі, люди навіть інтуїтивно відчувають, вони хочуть, щоб цей зоровий контакт постійно зберігався. При цьому зберігався інтуїтивно. Це, мабуть, найскладніше, що можна... Я б не помітила, що вам це складно. От розумієте, ви настільки вже до цього звикли і вам... Це ж спектр. Тобто від того, що раніше називали, там, наприклад, не знаю, інтроверт, до дитини, яка там не може говорити. Тобто від умовної повної норми, до повної патології. Це, можна так сказати, спектр. Тому це зараз про це більше говорять, там, діагностують, описують і т.д. і т.п. А раніше дивак, інтроверт, там, коротше, любить більше там, математику щось не відлюдькувати, або там йому більше цікаві його рівняння, чим спілкування з однолітками. Тобто, раніше це все значно простіше артикулювалося.
Ну, от я читала, наприклад, що люди з розладом аутичного спектру мають певну таку, не мають практичну емпатію, вона затуплена, співпереживання, низький рівень. І я собі, аналізуючи ваші такі критичні висловлювання щодо там смерті цього хлопця і так далі, я розуміла, думала, припускала, що такі ваші висловлювання якраз пов'язані із цим розладом. Емоції є, але коли я згадувала, наприклад, от в мене немає злої пам'яті. Я не, от коли ви питали, там, хто ворог, ну, є логічно побудувати, що це з цією людиною я маю мати ворожі стосунки. Я можу, звісно. Логічно вибудувати, що я там буду її зчиняти помсту, там якісь це все. Так, але чисто на емоціях, що в мене просто емоції бурлять, і ти мені ворог, і це нераціонально в рамках мого світогляду, тому що я ж можу помиляти, що те, що раціонально для мене, там нераціонально для іншої людини. Але що це і для мене нераціонально вважати тебе ворогом, все інше, але я прям буду тим мені ворог, тому що емоції бурлять. В мене такого немає. Я розумію. Ну, але ці заяви, оці ваші заяви, висловлювання, вони ви пов'язуєте їх? Ну, дивіться, кожна наша крок пов'язаний з тим, що ми є. А ми є складна сукупність генетики, і це називається генотип і взагалом фенотип. Тобто і різних зовнішніх чинників, які на нас повпливали і сформували наш характер. Тобто люба людина, яка приймає рішення, вона приймає рішення, тому що у неї генетично визначений такий характер, на який повпливало виховання, там, її життя і т.д. і т.п., життєвий досвід, травми якісь. Комплекси. Ви дуже узагальнюєте. Я намагаюся, я бачу, ви не дуже хочете про це говорити. Я просто ніколи особливо про це не говорила, ну тільки там якось не публічно. І до того ж, Анета, одна знайома там, щось я бачила із попереднього життя, ще до парламентського, лайкнула, коли писали, оце вона собі видумала, а що у неї за діагноз, а чи вони діагностували, і все інше. Старше покоління взагалі не бачить в цьому, це має бути тільки бумажка, так сказати, а не, наприклад, там, тип мислення як такий. Тому, дійсно, звичайно, це тема делікатна, а якщо вже в неї заглиблюватися і там розбирати, що таке ті ж скрипти, що таке гіперфокус, що таке, які сенситивні сигнали. От ви кажете по зоровому контакту. З одного боку, да, це все природньо виглядає, з іншого боку, ми там люди часто, ну я стикалася інтуїтивно, відчувають щось, ну оцей якби дуже тонка грань дійсно наявного зорового контакту, тому що в мене є певні кілька трюків, як не відчувати собі дискомфорту. А ви відчуваєте інколи? Ну, якщо я безпосередньо тримаю зоровий контакт, то я не сприймаю, що ви говорите. Ага. Ну, тобто, якщо там не розмиваю собі трохи, там, не, знаєте, це, наприклад, на переносиці, там, не акцентуєш увагу або ще щось. Ну, це особливість. Тобто, мені легше час від часу не тримати зоровий контакт, або там ось таким чином слухати, і тоді я краще сприймаю, наприклад, те, що ви хочете донести. Ну, це такий доволі яскрава ознака. Ну, це як порушення, не порушення, це скоріше, знову ж така особливість. Все інше, те, що ми там навіть говорили, це більше можна, як дійсно, все як тип мислення. І знову ж, ви кажете, я узагальнюю, але з іншого боку, кожна абсолютно людина – це настільки складна сукупність всіх тих факторів з генетикою і впливом, що кожне її рішення, воно, не можна сказати... Я розумію, саме тому я запитала, чи вам діагностували це, чи ви самі прийшли до цього визначення? Я настільки детально не хочу ділитися. Добре. Тоді запитаю все ж таки одне питання в цьому розрізі, яке має набуло суспільного... Що неприємно було, це реакція, особливо в ліберальних колах,
відносно, особливо мені запам'яталось Мокрика, який почав зразу таскати якісь там питання доступу до держтаємниці. Чи маєте ви допуск до Маю державної допуск. таємниці? Я розбиралася в цьому питанні. Ви сказали, що от якраз європейське ком'юніті вже прийшло до іншої практики. В них така практика, що такий розлад, він не є перешкодою. В Україні, згідно чинного законодавства, такий розлад може бути перешкодою. Але в нас прийняли новий перелік, я вже читала. Якраз згідно з новим переліком там психічних розладів, такий розлад... Це не психічний розлад. Це є розлад аутичного спектру. Але в українському законодавстві цей розлад відносять до психічних розладів, які є перешкодою допуску до державної таємниці. По старому законодавству, це яке було з радянських часів, не змінене. І це наша, наш прорахунок, що ми з радянських часів, з часів каральної психіатрії і всього іншого, і там з 90-х років там максимум не змінюємо законодавство. Друге, там нюанси, що це за потреби і за висновку лікаря. Тобто, якщо при цьому там некоректно використаний термін, це ремісія, ремісії не буває, тому що знову ж це не хвороба, а це тільки хвороба може бути в ремісії. Ремісія – це коли прояви хвороби зводяться на ні. Але тут не хвороба і прояви, тобто зрозуміло. Я розумію. Тобто, і навіть в тому застарілому, і ще з тої термінології, то це відповідно до висновку лікаря, якщо є якісь прояви, які там можуть заважати. Це законодавство ще чинне, але ви зазначили, що тут мало бути якийсь висновок лікаря, якого у вас не було, тому і ви маєте допуск до державної таємниці. І висновок лікаря, який свідчить, що це заважає, наприклад, здійснювати певну діяльність. Для розуміння, 6 пальців на руці можуть бути повністю функціональні. Вони рідко трапляються. Тобто ми можемо заставити відрізати 6-й палець. Або абсолютний слух, або відсутність музичного слуху. З відсутністю чутливості до музики, до сприйняття. Людина не піде в музиканти. Вона просто не зможе навіть ноти складати. Але це є норма, чи це є не норма? Це взагалі додаткова певна така ознака. З абсолютний слух або ейдетична пам'ять. У моєї мами пам'ять, і це теж, до речі, пов'язані певні генетично складові, вона може книгу читати по пам'яті. Мені це, на жаль, не передалося. Але в той же час вона стала професором з патологічної анатомії і, відповідно, займалася багато діагностикою мікроскопічною. Тобто на скельці препарат під мікроскопом. І там ракова клітина чи не ракова клітина. І в силу того, що в неї така пам'ять, що всередині каталог з цими клітинами, вона просто може звіряти і, відповідно, робити висновок. Тобто ми всі унікальні, і це все треба сприймати в сукупності. Питання в тому, що, звичайно, наскільки ти там адаптуєшся, соціалізуєшся. У ліжку з Марічкою. Ми прийшли до такої трошки інтимної теми. Мозок – це дуже інтимна тема. Я записувала цілий ефір про це, до речі, про наш мозок з психіатром Олегом Чебаном. Друзі, до речі, рекомендую подивитися. До кінця зрозуміти, як працює мозок, неможливо. Навіть банальні відповіді, що таке сон, хоча, здається, це знає кожна людина, навіть дитина. Нейрофізіолог вам до кінця це не пояснить. Взагалі ми неймовірні. Тобто медична освіта, у мене ж медична освіта, вона дає світогляд, скажімо так, реалістичний. Що це все це не ефемерне, все інше, а більшість пояснюється логічно. Тому дуже корисна, безвідносно того діяльності, яка буде у тебе далі. І, до речі, серед медиків багато є, знову ж, і письменників, і політиків, і міністрів оборони навіть. Наскільки я пам'ятаю, пані Урсула Дерляєн, вона ж лікар. Міністр оборони зараз. Німеччини.
Зараз вона Да. Євро-ЄС. Очолює. Я пропоную перейти до ще одної інтимної теми. Ви даєте приводи до питань особистого характеру, сердечного характеру. Одне з останніх – це фото, яке ви репостнули. Фото Валерія Маркуса з його весілля, Ні, це- де наречена виглядає так, як Ви ви. забудьте. Але, Він розійшовся. Ну, тобто, він опублікував. Він там розійшовся, я думала, Маркус розійшовся. Він опублікував, там почались жарти, я перепостнула, пожартувала, воно ще більше там. Так, люди почали писати в коментарях, що це ви. Ні. Це була цілеспрямована акція. Ні. Це було абсолютно спонтанний жарт на жарт, і відповідно, а потім він ще жартанув, і отак далі пішло. Да. Ну, я не могла не запитати, бо Валерій Маркус був у мене у гостях. Ви здивували тоді Валерію дуже, коли ви одружилися в 23-му році, що півроку до цього ви казали, яка сім'я? То Як це відбулося так несподівано? Для вас самих, напевно. війна. Війна багато змінює в сприйнятті. Все ж таки про більш серйозне особисте, про ваші стосунки з загиблим воїном Максимом Кімцем. Я вже все про це розповіла. Чому ви вирішили про це все ж таки Я розповісти? теж пояснила, тільки? чому. Ну, тобто, я ж пояснила в тій публікації. Угу. Це питання про право голосу і про право на пам'ять. Тому що те, як Оксана опублікувала, Оксана Рубаняк – це його наречена, після так. того, як ми розійшлись. Відповідно, і там же ж ще була в нього дружина до цього. Не буду оцінювати там дії Оксани зараз чи дії дружини, а я вже все сказала. І сказала, що до цієї теми не повернуся. Просто питання, що у кожної жінки є право на пам'ять. Коли я з ним зустрічалась, він вже не мав стосунків з дружиною де-факто і ще не мав з Оксаною. А потім, у нас був епізод зустрічі не зовсім зрозумілий, я про це написала. Я не отримую вже відповідей, ніхто не отримає, ні Оксана, ні я. Тому ситуація, в принципі, трагічна. Ви сказали, що кожен має право на пам'ять. Чому ви вирішили, що публічно має Тому бути? що Оксана почала публічно. Ага. І це ж була піар таке поширення, що якби вона не вела себе настільки публічно і безапеляційно, то я б не виступила публічно. Ви досі відчуваєте біль від цієї втрати? Це доволі складна тема. До того ж, я про це писала, тобто були серйозніші наміри, і в мене не раз це було вже в житті, скажімо так, що вирішила, що шлюб не на часі. Серйозніший намір, він вам робив пропозицію? Я не писала про це. Наскільки пам'ятаю, писала. Відносно того, що у нас там були плани і все інше. А потім, врешті ми розстались. Це було вже влітку, виходить, да. Не раз, ви сказали. Тобто вам декілька разів в житті робили пропозицію. Да. І, мабуть, мені б треба було б, скажімо так, інакше ставитися до цього. Але ситуація зараз така, що, знаєте, це все війна, які плани і т.д. і т.п. Так що життя далі покаже. Ви завжди робите вибір робота, а не особиста Скажімо, сім'я. це не робота, це місія. Правильно. Кожен може її оцінювати по-різному і мою діяльність, але з моменту, як мене мобілізували, в мене все життя це ось цей певний замкнений період, а особливо 24 лютого 22-го. Я бачу це як місію. Тобто, що я можу змінити і доєднатися, це в першу чергу. Питання в цьому місії не загубити жінку. І ви, от нещодавно якраз ваш пост, де ви себе публікуєте з такою красивою зачіскою і пишете: так, я ще жінка. Я жінка, тому і час від часу хочеться зробити укладку. От чи вдається вам знаходити час для себе, як для жінки, і відчувати себе жінкою в цій боротьбі, яку ви ведете? Бо ви так її ведете активно, ви штурмуєте комітети нацбезпеки, ви просто... Вони такі смішні були, в туалет не виходили.
щоб двері не відкрити. Я жінка. Вибачте, гетеросексуальна жінка, ну, більш-менш здається. Ви сказали, ми вже по суті, що у вас жертвою все ж таки особисте стає десь на фоні тієї місії, яку ви несете. Скажімо, воно, ну, місія, перш за все, десь так. Тобто, десь, якщо обирати роль матері, дружини чи... Ні, ну, знаєте, обирати. Ну, воно ж так і вийшло. Ну, то я постійно приділяю час саме діяльності. Робоча, знову ж, це місія звучить пафосно, робота звучить недостатньо пафосно. Але це не є якесь прям принципове, що я там одягаю як монашка, знаєте, там, або ще щось. Чи ви мрієте там одружитися, народити дітей? Ну, звичайно, кожна жінка, навіть я... Ну, не кожна. Сучасна жінка не якщо кожна. Якщо говорити з медико-біологічної точки зору, то як би вони там не приховували, у нас настільки вибудований чіткий цей інстинкт, що, в принципі, відкрито чи приховано кожна дівчина хоче і утворити пару і продовжити свій рід. Child-free прийдуть в коментарях. А якщо розібрати, що з жінкою, яка позиціонує себе як child-free, це може бути там наслідок певних травм, дуже часто психологічних. Да? Тобто вона цим в тій чи іншій мірі закривається. І я не кажу, що не має бути право вибору. Має бути, звичайно, абсолютно вільні. Кожен має бути вільний в своєму виборі. Там народжувати, не народжувати, робити сім'ю, в якому форматі робити сім'ю і т.т. Але знову ж, якщо з медико-біологічної точки зору, це наш абсолютно природній потяг, і цього не треба ні соромитися, ні там відкидати як біологічну природу. Якщо ти вже там соціально, в силу різних там своїх особистих обставин прийняла таке рішення, ти навіть маєш право ним гордитись. Але, до речі, що я не схвалюю, не нав'язувати. Про що ви мрієте зараз? Крім перемоги, про що ми всі мріємо, звісно. Так от, зрозумійте, я мрію про перемогу. Ми ж навіть ви пробували делікатно мене попитати про особливості мого характеру. Так, особливості мого характеру, що, скажімо так, мислення, що в мене воно більш про абстракції, про ідеї. Тобто я реально мрію про перемогу. Це моя основна мрія. А друга мрія? Після перемоги. От ця прекрасна мрія реалізується. Якщо буде ваша наступна мрія? Перемога у нас не може бути в один день. Це нереалістично. Перемога – це те, що ми маємо забезпечити в форматі виживання протягом років. І поки ми це забезпечимо, мій активний період життя завершиться. Паралельно, звичайно, я ж кажу, я там не відмовляюся від тих всіх інших, але якщо от абстрагуватися і от чисто запитати про одне, про перемогу як перевагу, перемогу країни. У ліжку з Марічкою. Що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням на посту народної депутатки? Складно сказати. Мабуть, це все-таки закон про розвідку. І взагалі законодавство, що регулює діяльність спецслужб, розвідувальних спецслужб в першу чергу, воно дуже застаріле і не відповідає вимогам. До того ж, не регламентована фактично спільнота, розвідспільнота, як вони можуть між собою взаємодіяти, обмінюватися інформацією, кооперуватися, дещо конкурувати тощо. Тобто були напрацювання, і далі через Офіс президента зареєстрували первинний такий драфт. Ну, врешті-решт, потім ми його практично переписали, але взяли за основу. І перше читання взагалі доволі легко зайшло, ну, зрозуміло, друге важко, його збивали, уже збивали, тоді це був один із перших моїх таких конфліктів з проросійські депутати збивали, ну, тобто очевидно. І все одно провели. Закон, ви можете подивитись, закон про розвідку, він великий, об'ємний. Це законодавство, яке регулює розвідувальні спецслужби, переписане з нуля.
І це потім вже було там більше 100 різних підзаконних актів, національна розвідувальна програма, тобто впорядкована, до того ж зрозуміло, наскільки специфічна і делікатна тема, її ніхто особливо і не чіпав. І далі Кирило Олексійович зайшов під цю реформу, тобто він змінив докорінно ГОРМОВ, фактично він перестворив ГОРМОВ. Я нагадаю, що перед повномасштабним найбільш таку жорстку позицію інформативно зайняв саме Буданов. І, зокрема, маючи інструменти згідно законодавства. Ви багато говорите про тотальну мобілізацію, і ви самі мобілізувалися на початку повномасштабного вторгнення. Мене мобілізували. Чи плануєте ви, як народна депутатка, ініціювати мобілізацію жінок? Я ініціювала не раз мобілізацію жінок. Щодо того, що я мобілізувалась, взагалі-то мене мобілізували, не сильно розбиралась тоді за бажанням чи не за бажанням жінки. В мене є певні особливості характеру з деяким буквальним сприйняттям, а особливо в юності. І, відповідно, мені принесли таку картку на уточнення даних, можна сказати, ну це повістка, це не зовсім повістка, на уточнення даних ввечері. Я на неї подивилась, як інструкція, пішла. Коротше, прийшла у військкомат, вони подивились, ви нам підходите, відправили на на ВЛК, і вже через 4 дні я була в учебці. Ви просто переплутали? Я не переплутала, я просто сприйняла це як фактично обов'язково законну дію. Ага. Так воно і було. Но мається на увазі, там і навіть у батьків знайомі дивувалися, що можна ж було оновити дані і відмовитися, або ще щось. Тобто не можна сказати, що я прийшла як доброволець, але в той же час, скажімо так, проактивно зреагувала на запит держави. І мене мобілізували. І ви в медичних силах були? Так, я була, тоді ще не було медичних сил, це ж мій був проєкт створення командування медичних сил. Це вже в рамках, коли опинилася в Міністерстві оборони. Там були розрізнені шматки медичного забезпечення, і, відповідно, я попала на тактичну ланку 128-му бригаду. Щодо мобілізації жінок, яким би непопулярним це не виглядало, бо там не викликало різні... Я завжди була за це, в силу того, що це цілком оптимальне рішення щодо розподілу обов'язків, прав і взагалі раціоналізації навіть економічної складової. Я поясню. Це якраз не про жінок обов'язково на бойові посади. Ми прекрасно розуміємо, що є різні фізичні можливості, і з одного боку треба дати можливість жінці-добровольцю обіймати любу посаду, якщо вона може відповідати критеріям. Звісно, не тягнути, якщо вона не може відповідати критеріям. А з іншого боку, тилове забезпечення, небойові посади, індустріалізація, тобто певні розширення виробництва в рамках оборонної промисловості. Це класичний підхід, який реалізовували під час великих військових конфліктів, і він дає можливість чоловіків вивільнити на більш специфічну діяльність. Тому так, пропонувала правку щодо принаймні обліку, обліку, мається на увазі, щоб держава мала змогу подивитися, які фахівці є в державі, жіночого роду. І цю правку були прийняли. Президент підписав, але потім в Міноборони там неправильно оформили документи, здійснявся хайп, це все рознесли, і депутати дуже швидко пішли на поступки. Зразу скасували. Тому що це дуже непопулярна історія мобілізації жінок. Якщо б ми зараз в коментарях запитали людей, хто з жіночої аудиторії готовий був би до цього, навіть в форматі небойових посад, так як ви зазначили, я думаю, що більшість скаже ні. Так, дивіться, а мобілізація чоловіків популярна тема? Зовсім ні. Наскільки я пам'ятаю, в Конституції немає диференціації по захисту батьківщини. Найбільша помилка президента Зеленського, на вашу думку? Недостатня увага до інституційного розвитку.
Йому багато чого закидають, і помилок, як і досягнень багато. Але от розвиток інституцій – це те, що, як кажуть, який менеджер хороший, який поїхав у відпустку і все завалилось, чи який поїхав у відпустку, все продовжує працювати. Це, якщо розширити, що буде після нього? Ручне управління, про яке багато говорять. Ручне управління – це прокляття. І це в нашій культурі. І тут теж треба розуміти, не тільки там, як я кажу, сирське ручне управління, а і президент продукції всієї нашої культури. Мало того, він зайшов на розбалансовану систему, отримав додаткове розбалансування, тому що ковід, що у нього зразу 20-й ковід, і потім повномасштабне вторгнення. І відповідно, в багатьох напрямках інтенсифікувало ще більше ручне управління, але ручне управління виснажує того, хто управляє, збільшує ціну помилки і збільшує кількість помилок. Тому навіть в таких надскладних екстремальних ситуаціях треба максимально приділяти увагу інституційному розвитку. Тобто так, щоб працювало і без тебе. Делегування, тобто багато цих всіх нюансів. Якщо завтра президент Зеленський піде, де буде Мар'яна Безугла? Чесно кажучи, як би це не звучало, я не задумуюсь над цим, тому що зараз в мене один єдиний день – це 24 лютого 2022 року. Ну, тобто, нічого більше у мене зараз немає. І воно затягнулось, але тим не менше я мислю тільки тим, як висвітлити, змінити реальність, щось покращити стійкість. І при цьому я бачу покращенням що покращити стійкість це потрібно і через висвітлення того, що відбувається, і зміна принципових неправильних речей, очевидних неправильних речей, хоча б на 10%, хоча б на 5%, настільки, наскільки ти можеш. Хто з українських політиків, на вашу думку, має сидіти в тюрмі? Порошенко. Чому? Тут складне питання, тому що люба моя відповідь буде виглядати заангажованою. Ну, перше, почнемо з форми, я не раз про це зазначала. Щодо змісту, оскільки він втратив, скажімо так, він втратив той шанс, що він отримував після Майдану. І це моя, знаєте, така образа юності, тому що зі свого боку, коли був Майдан, це все універ, інтернатура, і я настільки розчарувалась в тому, що після нього трапилося, плюс, ну, вже... Ви голосували за Порошенка? То так, всі ж тоді голосували. Ну, перший ні, я тур. не голосувала. Але добре, я можу відверто сказати, ні, я не голосувала. А я купилась на це, що перший тур, зберегти державу, все інше. А потім, що відбувалося, ну, і спілкувалася, вже знала там вже і Іловайськ, Дебальцево, це зрозуміло, але і війна, і те, як все це було використано. Чесно, я тоді не була ні політиком, не особливо цікавилась політикою. Я просто сильно розчарувалась і вирішила виїжджати. І підтвердила свій медичний диплом в Сполучених Штатах. Там вже планувала степи, це на підтвердження клінічної практики. І це орієнтовно на осінь. І весною мені приходить це на уточнення даних. І моя ще думка була, що значить, якщо викликають, я відслужу скільки там, рік, півтора, і вже буду менш невинна цій країні. Да? От в мене таке було стан. І я розумію ту молодь, який зараз там стан, вони ніколи не визнані в чинності, а там іще було глибоке, от в мене було глибоке розчарування цією жертвою і подіями під час Майдану і після Майдану. І в мене ці асоціації з тим, як зайшов олігархат знову. І, відповідно, моя навіть, знаєте, якась юна емоція із тих часів, щоб він сидів. Так сказати, коректно, це некоректно. Того я приєднуюсь до всіх флешмобів, що стосується цього. Кого із політиків і взагалі публічних людей ви б могли назвати своїм другом, а кого ворогом? Ну це делікатне питання. Тобто,
я не буду наражати людей на небезпеку, називаючи їх друзями. Дружити з Мар'яною Безуглою небезпечно. Ні, ну, я маю на увазі, що скажу, а потім, знаєте, їх там атакувати будуть або ще щось. В принципі, і нас же майже 400 людей, там майже 400 залишилися. І на моє, це критерій Мар'яни, да? Тобто хороших депутатів десь близько 50 людей. Таких прям, з якими можна кооперуватися, з якими кооперуюсь тощо. І це не враховуючи, що це вже на хвилиночку 7-й рік, задавнений в старий політичний цикл, суперекстремальні умови, то це не така погана історія. Хоча сама часто і погано говорю про парламент, мало того, це коли публікують рейтинги і ця довіра до парламенту все падає, я думаю, я така, я б теж так проголосувала, тобто теж не довіряю своєму парламенту, тому що там доволі така собі обстановочка. Але є. І при цьому знаю жінок, у яких родичі або близькі воюють, є і такі по-справжньому. Але що я спостерігаю, вони в абсолютній більшості стараються взагалі це ніяким чином не афішувати, тому що є ще навіть страх, що не те, що не оцінять, а ще й потім там якось росіяни зреагують. І, до речі, в цьому був такий публічно вже підтвердила екс-міністерка соціальної політики. Оксана Жолнович. Я раніше знала це ще давно. І, чесно кажучи, захоплювалась, тому що вона, це єдина дитина у неї, вона її виховує, і він так добровольцем пішов, і він дійсно і воював, і воює. Давайте я, принаймні, там наведу кілька прикладів. Є колеги скандальні, але які певні блоки висвітлювали проблем і навіть справлялись з ними дуже ефективно. От Скороход, у неї є радикальні речі, такі і законодавчі ініціативи, і навіть жарти законодавчі. І також не всьому ми далеко співпадаємо, але деяку тематику щодо проблем в Збройних силах вона брала дуже прискіпливо і допомагала, я знаю, конкретно допомагала вирішувати. От я їх називаю, є такі, що назвеш і всі кажуть, да, це такий хороший депутат, а я їх називаю біле пальто. Тому що людина спить, і їсть, ходить і думає, як зберегти свою пухнасту репутацію. І такі люди часто взагалі не вписуються ні в які битви. А якщо політик не б'ється, то він не досягає результату. То для чого? Ти тільки для того, щоб кочувати списку в список? І що? І для чого? І яка користь людям від цього? Хоча є такі з хорошою репутацією, але тим не менше, які там наполягають на певних напрямках, Роман Грищук. Тобто він має свою позицію і в той же час зберігає навіть і біле пальто, сказати. Роман якраз був один із тих, хто не голосував за законопроект про коли там антикорупційні органи. Бачите, я по цій ситуації дещо відрізнялась, тому що я прям ідейно за це голосувала, я пояснила, чому. Бо ще там з часів роботи з правоохоронним комітетом взагалі прихильник, щоб у нас був один генеральний прокурор, до якого питання. А люба система, яка замкнена і незалежна від усіх, вона стає поступово зловживальницькою, якби корупційною. Але ця централізація, яка сприяє ручному управлінню. Дивіться, якщо ми списуємо з рахунків генпрокурора зразу, оце розвалює державу. Тому що ми кажемо, ви назначаєте цього генпрокурора, завжди генпрокурор це якийсь там, взагалі лівий, як ще в попередньому політичному циклі було Луценко. Да? Повернемося до друзів і ворогів. Да. В мене немає такого, що прямо ворог. Тобто, коли він може, бо вона може бути опонентом, але особливість мого характеру, що в одну хвилину там ми ворогуємо, але я не маю злої пам'яті. Тобто
помста якби не інтелектуалізована, чи як це назвати. Тобто я свідомо приймаю для себе рішення, що я буду там мститися, бо там, коротше, зберігати конфлікт. Але я не відчуваю до людини зла. Тобто, якщо вона часто мені приходиться огризатись, умовно кажучи, тобто на мене нападають через позицію. І нападають, буває жорстко, хамське, і в тому числі колеги і т.д. і т.п. Ну, як Устінова була приперлась в коментарі і написала «ти тварина». Я її згадую про те, скільки вона насправді в Україні перебуває, все інше. Вона пише «ти кончена тварина». І це типа комунікація від народної депутатки. Знаєте, як до людини, я не відчуваю до неї зла, що я не можу назвати, мабуть, жодного депутата, ну, крім якихось прям було ворогів держави, типа Кузьмін був, там оці всі, які Медведчук, які втікали або в СІЗО, або їх обміняли, що от ти мій ворог. Що значить ворог? От якщо ти реально державі ворог, ну тобто ти ідейний ворог, а, наприклад, я не вела Сашу Устінову, ну вона мені не ворог. Якби вона завтра прийшла і без оцих всіх істерик там переговорила, то я готова була б їй там допомагати по якомусь проєкту і не сприймаю ворогом. Що б ви зробили, якби ви зустріли віч-навіч Машу Євросиніну? Я згадаю, у вас був конфлікт, вона вас назвала тупою. Ну, і Тараса Тополю, який так само вам збирав. Там почалося все із того, що я звернула на це увагу, як він відреагував. Га-га-га, в психушку, збираємо на психіатра і т.д. і т.п. Там це вже було після квартири. Після зруйнування його квартири. Ви сказали, що це карма. Ви сказали, що це карма, і він дав таку відповідь. Мене дратує піар. Тобто, з кількох людей зруйнована квартира. Але хтось це перетворює в свій золотий фонд, умовно кажучи. Ну це як мінімум не етично. Я про це сказала. В силу того, що воно було ще зав'язано в ланцюжок відносно хлопця, який оформився, ми не раз згадували, вчитись на фізика за 30, а потім загинув він. Це ситуація, за яку Маша Євросиніна вас назвала. Да, оце, а потім медійники, воно все пішло. Я вже казала про це не раз, можливо, не треба було так жорстко, але я пояснювала, чому саме так сказала, тому що цінність життя солдата і цінність життя цивільного, да, у нас же тільки один, громадянин України. Все ж таки, якби зараз напроти вас сиділа Маша Євросиніна, що б ви їй відповіли? Я її не знаю, я б не хотіла її бачити і щось сказати. А що мені їй казати? У неї було звичайне поверхневе інстаграмне хамство. Хай піклується, щоб її син там повернувся в Україну і, може, записався на контракт 18-24. Яке у вас зараз ставлення до Арестовича, враховуючи вашу його таку підтримку деяких його висловлювань, скандальних? Деяких. Тобто я не приховувала щодо того, що ми спілкувалися, коли він тут був, коли він був радником, і я сама була свідком, він багато чого хорошого зробив, очевидно. І в тому числі допомагав в 22-му році координувати там певні відомства в секторі нацбезпеки і оборони. Потім, скажімо так, він ставав все більш складним для розуміння, але, чесно скажу, певний людський фактор у мене залишився, і в нього, тобто, коли ви з людиною дружите певний час, ви не можете, і вона нічого вам особисто погано не зробила, є така слабкість, що залишається певні, якісь, прихильність сприйняття. Але він зараз вихваляє Путіна. Дивіться, те, що зараз у нього зовсім уже, це я кажу про, зараз у нього дуже сильно, як би це виражитись, повело його і не зрозуміла мені не зрозуміла в абсолютній більшості його поведінка. Тому
я не можу нічого прокоментувати зараз. І мені є, от якби як ви питали про Єфросініна, якби він тут сидів, мені є що йому сказати. І в першу чергу запитати, що з ним трапилося і чому у нього з'явилося все більше таких тез. При цьому знову ж я в міру своїх можливостей там уточнювала в СБУ, чи є якісь дані, що, наприклад, там, коли він тут перебував, тощо, чи там, що він працює, наприклад, на російську розвідку, на Росію, на там російську позицію або ще щось. Ну, принаймні, за моєю інформацією немає такого. Може, зараз уже є, ну, тобто, я не знаю. Не питайте мене про Льошу, мені, чесно, сумно дивитися на те, що він робить. Ну, дивіться, як жінка, яка була з ним у ліжку, в прямому сенсі цього слова, повірте, Ми мені ж не довго менш. говорили, да. Так, І коли ви говорили, там була цікава розмова. І я не могла навіть уявити і передбачити таку кардинальну зміну позицій. Навіть сам Офіс Президента не міг передбачити, що відбудеться з Арестовичем. Да. Давайте будемо відверті. Да. Останнє питання у форматі Бліцу. Продовжте фразу. У ліжку я найбільше люблю Спати. спати. Вам вдається спати. Мені здається, що ви якраз відноситеся до тих депутатів. І знаєте, про депутатів кажуть, а що вони там роблять? А ви, мені здається, тільки одне, що... Я б хотіла дещо інше відповісти, але це буде не зовсім культурно. Ну це ж мультифункціональне місце ліжка. На щастя, воно залишається Ми всі мультифункціональним. люди. Різна діяльність в ліжку, все хороше. Я сподіваюся, що глядачі вас побачили справжньою. Позитив і негатив, що я завжди справжня. Типа, не треба мене бачити справжньою, те, що я пишу, сама, до речі, завжди пишу ж, тому що всі ці легенди, те, що говорю, це в мене немає додаткової оболонки. Ось я її, знаєте, знімаю, тому що це політтехнологічна оболонка. І, наприклад, от як ви питаєте, там в сім'ї, в побуті, серед близьких я інша. Або там серед своєї команди я одна, а виходжу на публіку інша. Ні. Я завжди, тобто немає цього. Звичайно, це і певні мінуси. Це і мінуси, крім того, що ти об'єктивно не можеш прикрити багато своїх там переконань. Це ще і навіть певною мірою вразливість. Тобто, коли от так ранять, атакують, то вони атакують не оцей щит якийсь, як я кажу, політтехнологічний якийсь, да? А ви атакуєте мене, саму мене. Тобто, звичайно, це ще додаткові ризики, але як є. Як ви це сприймаєте? Якщо в рамках свого світогляду і в даний момент я вбачаю, знову ж це, я можу бути права, можу бути не права, що це дасть змогу добитися певного рішення, певних змін, і потрібно витримати, то нормально. Ми будемо чекати. Я буду чекати ваших коментарів. Я вам дякую. Я дякую вам. Це було цікаво. І до зустрічі, друзі, знову у ліжку. У ліжку з Марічкою.